Люди, доброго вечора. Нещодавно настоящее время провело опитування на вулицях Києва, Москви, Риги, Нур-Султану та Тбілісі. Вуличне вокс-популі містило у собі лише одне запитання. І з чим у вас асоціюється Радянський Союз? ГУЛАГ, дефіцит, диктатура, скутість, сірий колір та режим. Але й були варіанти із теплотою дитинства та батьками. В першу чергу репресії, диктатура, порядок в якому-то плані. Ссылки, ГУЛАГ, много людей убили. Це було моє дитинство, тому це якась теплота, забота. Але якщо ми говоримо про СССР, як таку епоху, то так, це дефіцит. Депресії. Что-то устаревшее, что-то жесткое, закрытое, много правил. Это были тяжелые времена, не хватало продуктов, и люди стояли в очередях. Ассоциируется у меня с тоталитарным режимом, который отдалил Грузию от европейского развития. Я, в принципе, рад, что он распался. Ассоциации плохие. Але стопе, усі ці варіанти не із московських вулиць. Наверно, з яким-то мороженим, вот этими автоматами мороженого, что-то такое. Ну вот сейчас очень много людей вспоминают СССР как самая великая страна, которая была, но, к сожалению, развалилась. Серп и молот, Ленин, Сталин, но в то же время стабильность какая-никакая. Хлеб, ВДНХ. І взагалі космос, да, ми вже в космос полетіли перші. І якщо у когось закралися підозри у тому, що в матеріалі редакції «Настоящее время» брали участь підставні люди, то вони безпідставні. Более 60% росіян сожаліють о розпаді Совєтського Союзу. Найбільше совкодручерів зрозуміло, у якій віковій групі. 82% у віці від 46 до 60. Вони шкодують за часами, як молоді ані були. Тут, у цьому випадку, все логічно. А от насторожують інші дані. У віці від 18 до 30 практично 30% шкодують, що СССР розпався. Смерть фашизму! СССР Родина! І якщо вірити фомінцям, більше половини мріють про відновлення Союзу. І ці відверто заангажовані опитування можна було пропустити повз вуха, якби дещо на заперебріку не захотіло узаконити на державному рівні. Це Гаврищак, Вісті, звісно, НАТО Хато. Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Глядіть, не пустуйте. Вуха для казки свої приготуйте. Ви цю небулицю чули у вістях вже не вперше. Але оскільки літа йдуть, а ми не молодіємо, то для затвердження матеріалу слухайте ще раз. Приблизно влітку 480 року до нашої ери цар Ксеркс намагався переправити свою багатотисячну армію через Галеспонт, щоб напасти на греків. Раптова стихія потопила перські понтони, і частина війська загинула. Розлючений Ксеркс наказав стікти море батугами і кинути в нього кайдани, щоб вгамувати стихію. В цьому результаті Ксерксу це ж ніяк не допомогло. Греки розбили його. Цар повернувся додому, де його згодом зарізав власний син. Але легенда про Ксеркса і море дійшла і до наших днів. І її в дещо зміну вигляді вирішив втілити у життя ще один бородатий царьок. Правда, чеченського розливу. І що найгірше, втілив. Турецький чорт напугав чеченського главу. У жовтні 2021 року Рамзану Ахматовичу Кадирову стало нудно сидіти в своєму замку в Грозному. І він вирішив на світ подивитися і себе показати. І вирушив до Туреччини відвідати братів по вірі і по розуму. Туреччина пахану дуже й дуже сподобалася. Говорили, що в Турції шайтани. Я не вижу, здесь красивые люди, шайтанов нет. Але потім настав грудень, його ногчейшество навів різкість, і Туреччина йому якось одномоментно розподобалася. Кадиров потребовал от Эрдогана определиться с бандитами и отморозками. Кадиров поставил ультиматум Эрдогану. Кадиров обвинил власти Турции в поддержке террористов. Не треба бути лікарем, щоб поставити точний діагноз. У Рамзана Ахматовича стався раптовий попобіль. Навіть не стільки попобіль, скільки одномоментний реактивний вибух афедрона. Правда, перед тим, як закоптити половину Грозного, Кадиров у своєму телеграмі дав чітко зрозуміти, що саме його так розлютило. Ко мне обратились представители парламента Чеченской республики до силовых структур и духовенства с просьбой отреагировать на действия турецких властей, которые прикрывают террористов, совершивших преступления в России.
а затем и вовсе обливающие грязью в интернете все руководство страны и республики, Дон. Обращаюсь и к Министерству иностранных дел Российской Федерации, Дон. Нынешние действия турецких властей – это прямая угроза для российско-турецких отношений, Дон, которые развивались веками. Зрозуміти тут щось дуже важко, якщо не знати передісторії. Бо у грудні у місті Керфез відкрили парк імені Джохара Дудаєва. А Дудаєв для Кадирова – це як, ну, коротше кажучи, десь отак. Хто забув або не знав, Джохар Дудаєв був першим президентом Незалежної Чеченської Республіки Ічкерія, який у результаті Першої Чеченсько-Російської війни зміг розбити московицькі орди і викинути їх із республіки. Правда, йому це не дуже допомогло, бо в 1996-му Дудаєва все ж таки дістали російські спецслужби. Але досі ім'я Джохара Дудаєва діє на кадирохабітів, як червона шмата на бика, які починають бикувати в телеграмі і закликати кари небесні на голови Ердогана. І мало того, що закликають, так ще й готують дзеркальну відповідь. Глава Чечні сказав, що в ответ на это вполне логічно і політично зеркально увековечить ім'я основателя робочої партії Курдистана Абдули Аджалана, відбуваючого пожизненний срок заключення в Турції. Якщо якимось дивом сонцесяйний Рамзан Ахматович буде переглядати саме цей випуск вістей, то дамо йому пораду не зупинятися. Не тільки парк іменем Аджалана назвати, але й статую йому в центрі Грозного поставити, якраз на найвищу башту мечеті «Серце Чечні». Та й взагалі Грозний перейменувати в Оджалан, та й самому Кадирову змінити ім'я і прізвище на Абдулу Оджалана. І ще й пластичну операцію зробити. Ото Ердогана спалахне. Вообще, п***ю. Ну і крайні засоби – самому собі в штани санкцій наробити. Назло ворогам турецьким. Путіну з усіх його сучасних розробок, як відомо, подобається лише зброя. І та у мультиках. А так він вже давно створює імідж скромного гібіста, якому не нові цацки потрібні, а з другом шаманом в лісі на уазіку поїздити, шишок позбирати, а потім і в бані попаритися. И поделился впечатлениями от встречи с моралами, которая не попала в объектив. Огромные моралы просто. Я таких еще не видел. І складається враження, що поплавило Володимира Володимировича на тому дуже нехило, бо він скоже вирішив, що якщо йому технології не потрібні, то для чого вони і решті росіян? Росії від санкцій, як відомо, лише краще. Реально почало рости производство в таких важних, сложних отраслях. Ну, вірить у це, здається, лише сам дід, але він у рашці цар, тож і крутить, як йому захочеться. А хочеться йому, судячи з усього, аби США з Євросоюзом ще трошки насипали. Так би мовити. Я хочу, щоб ти ламав мене. І в Байдена є чим здивувати Путіна, якщо він таки наважиться напасти на Україну. До військової допомоги, відключення від Свіфту та повної ізоляції від світової фінансової системи є ще один приємний бонус. Reuters. Власті США розглядають ограничення експорту смартфонів в Росію. Ні, ну, плішивому то воно все одно. Він ними і так не користується. А у вас є мобільний, Владимир Владимирович? Ні. Навіть з питерських времен не осталось там. 8-921, ні? А от Дімон... Он вам не Димон. Димон. От він без нового айфону точно засмутиться. Стів Джобс нового вже не подарує, а врешті вибір буде такий собі. Або ніщебродський Китай, добрий сій Владім Владимировича, звісно, не кине. Або вітчизняний йотафон. Apple напрягся. Ага, дуже. Словом, дилема з категорії. Стоїть два стула. На одному піки точені. Звісно, можна іще щось вигадати. Російські технології ж впереді планети всій. Ми встановили компетенцію в радіоелектроніці в значній степені. Але вітчизняним мобілкам росіяни навряд чи сильно зрадіють. Їм щастя від вітчизняних машин вже нема куди дівати, а тут ще й телефони. Тому, мабуть, простіше буде смартфони в необ'ятній взагалі заборонити. По-перше, менше в тих своїх інтернетах сидітимуть. Ну а по-друге, в СРСР ніяких смартфонів не було, а німців перемогли. Ну і взагалі, раніше краще було. Будьте любезні, на Москву прийміть заказ.
У 1818 році Мері Шеллі видала свій найвідоміший шедевр «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей». І маленьке рев'ю. У книзі йдеться про молодого науковця, який з неживої матерії оживляє істоту, яка згодом стає справжнім монстром. І здавалося, ця історія мала бути повчальною, але на Росії хочуть воскресити також чудовисько. Нет повісті печальніє на світі. І якщо весь світ гадає, що це про Ромео і Джульєту, то для Володимира Володимировича Гульфа це розвал Радянського Союзу. Путін назвав розпад СРСР трагедією і розпадом історичної Росії. І пляшивий 100-500 разів це повторює. Яке событие в вашій житті оказало на вас найбільше влияння? Розвал Совєтського Союзу. А тепер цю трагедію царька хочуть узаконити. В РФ хотят на законодательном уровне признать распад СРСР главной катастрофой 20 века. Держдума з легкої руки ЛДПР береться визнати розпад Радянського Союзу трагедією. Бо який там Чорнобиль, Голокост, Перша світова чи Друга світова війна? Є ж розпад Радянського Союзу, коли, наприклад, була безпрецедентна акція побачити таку буденну картину. Або ж і не побачити через таке правило. Але нічого, головний совкодрочер воскресить монстра. Питання тільки навіщо? Однозначно, щоб повернути те, за чим так інші совкодрочери ностальгують. Дитя морожене, його баби цвіти. Смотри, не перепутай. Холодне лакомство високо цінили не тільки заїжджі гості, але й самі жителі совєтської країни. Повраховуючи такі сумні реалії, Лавров допустил времена хуже холодной войны в отношениях с США. Тільки морозиво може розтопити холодну війну. My name is Joe Biden, I love ice cream. І вже незабаром візит Байдена в СРСР не буде щось з розділу фантастики. Днями на Росії презентували форму, у якій спортсмени виступатимуть на зимовій Олімпіаді в Пекіні 2022 року. Зимове екіпірування атлетів виконане у нейтральних кольорах. Основна ідея – відобразити унікальність країни, не використовуючи офіційну символіку. А все тому, що РФ на міжнародній спортивній арені залишається нацією без розпізнавальних знаків. Принизливо? Принизливо. Тож не виключено, що в майбутньому кремлівські чинуші не здогадаються створити свої Олімпійські ігри із блекджеком та унікальними видами спорту, де їхню національну ідентичність вже ніхто не дискримінуватиме. І, здається, ідея для першої дисципліни вже з'явилася. В різного роду опитуваннях та статистиках серед найпопулярніших видів спорту на Росії першість традиційно тримають футбол, хокей та фігурне катання. Я любима. Але багато росіян полюбляють працювати кулаками. Той самий поєдинок Джигурди з Мілоновим глянуло майже 2 мільйони. Контактний спорт обожнюють, бо це прекрасний спосіб з'ясувати стосунки. Як приклад, нещодавній турнір зі змішаних єдиноборств у Москві, де одна невинна провокація переросла в груповий махач. Та нещодавно російським атлетам і звичайного мордобою стало мало. Новый вид борьбы, автомобильный джитсу, получивший название от бразильского джиу-джитсу, развивается в России. Алкоголь к черту, никотин к черту, я год своей жизни посвятил спорту. Битва триває 2 раунди. Один суперник сідає на переднє, другий на заднє сидіння. І з початком наступного раунду опоненти міняються місцями. Ідея ніби максимально аналоговнітна. Стільки бійок на дорозі, скільки щорічно потрапляє на російські відеореєстратори, певно, ніде у світі не побачиш. Та конкретно ця дисципліна родом зі Сполучених Штатів. Махач, який ви зараз бачите, рік тому проводився у Канзасі.
Тож основному концепту розвитку автомобілебудування, музики, кіно, передових технологій, яке уміщається в одне слово, росіяни не зраджують. Крім того, організаторам файту в Москві вдалося віднайти дисципліну, яка об'єднує два улюблених заняття Пині – китки на татамі і таксування. Іноді приходилось підробляти і ізвозом. Тож тепер він та його партнер Шойгу зможуть не лише по тайгах лазити, пити чайки чи ділитися няшними історіями, а й під виглядом спарингу пізнавати один одного у тісному замкненому просторі – не наметом єдиним. Це був Гаврищак. Вісті, нагадую, на каналі уже лежить свіжий Globalize. Там про першу ін'єкційну терапію для профілактики ВІЛО.